2022 рік став для прикордонників Мукачівського прикордонного загону непростим. Серед особистих речей виявляли наркотичні речовини, заборонені предмети, а також... В пункті пропуску Лужанка прикордонники виявили чоловіка, який намагався сховатися у багажнику свого автомобіля під особистими речами. Керувала даним авто його дружина, громадянка України 1975 року народження. Жінка ховала свого 50-річного чоловіка від паспортного контролю у багажнику «Лексуса». До Угорщини вони так і не потрапили. Більше того, якщо чоловіку загрожує адміністративне покарання, то дружина може понести кримінальну відповідальність за організацію незаконного переміщення осіб через кордон. Шукаючи шляхи уникнення мобілізації, деякі чоловіки не шкодували ні сил, ні коштів. Найгучніший такий випадок, коли громадянин України, який намагався перетнути кордон за підробленою довідкою військово-лікарської комісії, повідомив прикордонникам, що придбав цю довідку за 210 тисяч гривень через соціальні мережі і в такий спосіб намагався покинути територію України. Не менш курйозний випадок – одразу 12 липових свідоцтв про народження дітей прикордонники Мукачівського загону виявили у пункті пропуску «Лужанка». Четверо чоловіків віком від 20 до 43 років прибули в пункт пропуску «Лужанка». Усі вони наполягали на тому, що вони є багатодітними татусями, що у кожного з них є троє дітей. Як підтвердження своїх слів вони надали свідоцтва про народження дітей, але усі ці свідоцтва, усі 12, були підробленими. Згодом один з багатодітних татусів зізнався, що купив свідоцтва через свого знайомого за 500 американських доларів. Деякі сміливці спробували покинути межі країни за допомогою неправомірної вигоди. Найбільший хабар, який був цьогоріч запропонований прикордонникам Мукачівського загону, це в пункті пропуску Солотвино. 3 тисячі доларів запропонував громадянин України, мешканець Київщини, який намагався безпідставно покинути територію України на період проведення мобілізації. Спроби перетину кордону чоловіками призовного віку поза пунктами пропуску вигадували найрізноманітніші. За свій так званий екстремальний незаконний перетин кордону батько і сином мали заплатити ділкам 4 тисячі доларів. Сина врятували румунські прикордонники, а батько вже був врятований нашим прикордонним нарядом з українського боку. Щоб дістатись з сусідніх країн, дехто бездумно ризикував життям. Саме прикордонною тисою найбільша кількість чоловіків намагаються незаконно перетнути кордон. Але, на жаль, маємо вже 12 потепельників від початку повномасштабного російського вторгнення на територію України. Усі вони не змогли переплисти річку. Ще троє чоловіків загинули під час подолання гірської ділянки українсько-румунського кордону. Випадків контрабанди в цьому році суттєво поменшало. Проте креативу в цій сфері не бракувало. До прикладу, у пункті пропуску Дякова приховати сигарети намагалися громадяни Білорусі. Чоловіки їхали вантажними автомобілями з російськими реєстраційними номерами транзитом через територію України. В обох випадках чоловіки облаштували сховки з тютюновими виробами у конструктивних порожнинах вантажівок, а також у причепах із вантажем. Загалом огляд вантажних транспортних засобів тривав більше 7 годин. Зі сховків білорусів прикордонники дістали більше 11 тисяч пачок сигарет. В результаті виявлені тютюнові вироби у горе-контрабандистів були вилучені. Також вилучили і тягачі разом із рефрижераторами. Сума оцінки вилученого склала 5 мільйонів 400 тисяч гривень. У топі 10 найгучніших затримань і тютюновий рейс. Прикордонникам водії даного автобуса повідомили, що вони везуть людей на термальні басейни до Угорщини.
Під час огляду вказаного транспортного засобу прикордонники виявили характерні ознаки того, що в обшивку автобуса було якесь втручання. І під час подальшого поглибленого огляду, який тривав 18 годин, прикордонники спільно з митниками вилучили більше 150 тисяч пачок сигарет. Тютюнові сюрпризи прикордонники знаходили в найнеочікуваніших місцях. Тим часом пасажири автобусу отримали незабутній вікенд і посеред ночі самотужки поверталися додому. Автобус повністю був обшитий, стеля, підлога, усі наявні конструктивні порожнини в даному транспортному засобі і навіть крісла повністю були запаковані тютюновими виробами. Зазнали фіаско у питанні контрабанди і авіаумільці. Прикордонники затримали кукурузник Ан-2. Повітряне судно правоохоронці виявили на околиці села Серафимці Івано-Франківської області. Оперативники Мукачівського прикордонного загону встановили, що даний літальний апарат щонайменше двічі незаконно перетинав українсько-румунську ділянку кордону. Та без сумніву найбільш резонансною подією стало затримання багатоцільового гелікоптера вартістю понад 150 тисяч доларів. Невідомим літальним апаратом здійснювався незаконний перетин кордону з Угорщиною. Пристрій зафіксували, а в співпраці зі співробітниками СБУ прикордонники невдовзі виявили його в Хуському районі. Щоб прикордонники не змогли виявити даний літальний апарат, ділки переховували його у важкодоступній гірській місцевості. Під час затримання в салоні даного гелікоптера знаходились розсипані тютюнові вироби, проте правоохоронці не виключають, що даним літальним апаратом могли також переправлятися і нелегальні мігранти. Вантажопідйомність даного гелікоптера на шасі 750 кілограмів. У пасажирському виконанні він може взяти на борт 6 пасажирів. Розвивати швидкість близько 185 кілометрів за годину та долати відстань у понад 550 кілометрів. При цьому до багажного відсіку гелікоптера може бути завантажено до півсотні ящиків сигарет. Яких курйозних випадків за участі прикордонників лише не було цього року. До прикладу, через Закарпаття до країн ЄС намагався потрапити і громадянин Росії, а прихопив із собою незадекларовані гроші. Під час поглибленого огляду автівки, яким на виїзд з України через пункт пропуску Солотвина виїжджав громадянин Росії, прикордонники виявили в особистих речах незадекларовані 110 тисяч євро та 40 тисяч доларів. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії закарпатські прикордонники у складі різних підрозділів ЗСУ захищають батьківщину на передовій. Захисники держрубежу першими відчули всю складність 2022 року. Проте, як би не було складно, вони продовжують нести свою нелегку службу та стояти на захисті кордонів нашої країни. Загалом 2022 рік, як і попередні роки, був достатньо динамічним для прикордонників Мукачівського загону. Маємо сподівання, що 2023 рік буде спокійнішим і на кінець-то принесе нам жадану перемогу і мир.